Майбутні медсестри Хмельницького медичного коледжу навчають відвідувачів робити немовлятам штучне дихання, вимірювати вагу дитини та розповідають про дитяче вигодовування. Хмельничанка Олена розповідає, вирішила зробити на медичному пікніку Хмельницького парку імені Чекмана УЗІ черевної порожнини своєму онукові безкоштовно і без черг. Вийшла на прогулянку і дуже приємно здивовані, що побачили стільки всього цікавого. Дитина дуже всім цікавиться, і ми вражені просто, що заклади наші можуть показати, що вони вміють, як вони вміють, можуть це все продемонструвати, і для дитини це просто вау сьогодні. Ще одна хмельничанка Олена розповідає, в парк з онуком прийшла поєднати приємне з корисним, бо знала про медичний пікнік. Дуже добре, хоча б один раз, але тому що по поліклініках це нереально, там очереди, діти мучаться, все. А тут все одно і цікаво, якщо брати, в понеділок ти записуєшся, а можеш через тижня 4 попасти на УЗІ, там такі черги. Що там просто нереально. Тоді ходиш і шукаєш когось, часників, якісь, що там, щоб швидко зробити. Усі локації медичного пікніка цього разу так чи інакше для дітей, розповідає начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Сьогодні ми назвали це не пікнік, а пікнічок, тому що ми приурочуємо це до Дня захисту дітей. І до нас долучились ті заклади, які працюють саме з дітьми. Це і наші комунальні заклади, і заклади обласні, і приватні, і громадські організації. За його словами, на цьому пікніку медики і фармацевти проводять різні заходи, щоб зацікавити дітей дбати про своє здоров'я. Щоб діти могли зміцнювати, зберігати своє здоров'я і менше звертатися до медиків. Це більше як скринінгове обстеження, тобто якщо тут побачили, запідозрили якісь негаразди, то варто звернутися вже в лікувальний заклад і провести більш детальні обстеження. Та обстеження могли зробити і всі дорослі. Здається, що трошечки тянемо, вдох, трубку не пускаємо, супер. Лікарка функціональної діагностики дитячої лікарні Анастасія Сабодуш робить в наметі електрокардіограми та бронхоспірометрію. Каже, останнє дослідження нове для Хмельницького. До минулого року його не проводили взагалі, а після ковіду досить актуальне. Зараз дуже багато після ковіду. Якби структура самих легень змінюється, заповнюється сполучною тканиною. І тоді легені не здатні наповну виконувати свою функцію. За її словами, цього дня в неї вихідний, але вона прийшла на пікнік, бо вважає такий захід доречним. Медицина на сьогодні складна спеціальність, її варто популяризувати і в першу чергу бути налаштованим на те, що медицина має бути профілактичною. Бо зазвичай люди дотягують до того, що коли варто вже лікуватися, а це досить тривалий і складний процес. А в наметі комунальної аптеки фармацевти розповідають про ліки та лікарські трави. Якраз добре збирати лікарські трави, і це лікарські трави, які ростуть саме в нас, в нашій місцевості, і, напевно, вони знайомі всім. Нагідки знають чистотіл, м'ятка, а от загрицики, мабуть, не всі знають, що це кровоспинний засіб. Тут же роздають відвідувачам дорожні аптечки. Завгоз аптеки Володимир Жила каже, така аптечка з елементарними засобами має бути в кожного обов'язково та показує, що в ній. Маємо медичні рукавички, маємо одіяло першої медичної допомоги, маємо ножниці, пластик, так, ще в нас є пов'язочка для ожогів, бінтик такий от. Медичний пікнік, в якому взяли участь близько 20 хмельницьких закладів, тривав від 9 ранку до 15 години. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.